Доброго дня, шановні користувачі каналу. Сьогодні у нас відео про такий чудернацький пристрій. Йожик, шарпалка, Кролевецький район, Сумська область. Береться так, ставиться між рядків і ніж заганяється в землю, а колеса вибирають бур'ян, який потім висихає на цьому, на сонці. А потім в кущі просто проходить набагато швидше цапкою. Дуже зручно і легко. Спина після цього не болить.